Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жирміна пробіотик. Люди, ну ви собі це уявіть. Отак взяти і забрати місце у самого Тимура Мірошниченка. Ну, в мене в голові не вкладається це. Ну, і в мене теж поки що, я не розумію, так. Про що ти. Ну, ясна річ про Євробачення. І про Юлію Саніну, яка цьогоріч вестиме його від України. Так Євробачення без мене і не буде, все нормально. Просто, знаєш, я вже перейшов в таку категорію, коли я всюди і одночасно. Тобто, я і коментуватиму конкурс для українських слухачів. Я з'являтимусь в кожному шоу як спеціальний кореспондент Євробачення. Я вестиму церемонію відкриття Євробачення. Ти мене зможеш побачити в купі різноманітного контенту на всіх соціальних платформах Євробачення. Коротше, я буду всюди. Все нормально. Що Юля тоді робить? А Юля буде ведучою Євробачення. І, до речі, саме зараз вона активно готується до такого, ну, дещо нового досвіду. Ну, наприклад, поглиблено вчить англійську. Так, це абсолютно нормальна практика. І про це все вона розповіла в дуже очікуваному інтерв'ю. Кому? ЖВЛ. І дуже відвертому. Там стільки всього. Давайте вже дивитися скоріш. Справжня рокерка Юлія Саніна розійшлася не на жарт. Окрім того, що фронтвумен гурту The Hard Keys вирушила у черговий великий тур, тепер вона ще й щодня готується до ведення найпопулярнішого музичного конкурсу «Євробачення» в Британії. Займаюся кожен божий день або сама, або з вчителями. Чи не боїться співачка, а тепер ще й ведуча, провалитися на всю Європу? Я іноді говорю, а потім думаю. Чому в неї з'явилися думки про припинення кар'єри? Та чи вистачає у зірки часу на родину? Я це все не показую. Я намагаюся менше говорити зараз про сім'ю, більше про творчість. Чому так? Дізнаєтеся в нашому дуже відвертому інтерв'ю. Поки деякі українські знаменитості скаржаться на брак натхнення, Юлія Саніна разом зі своїм дітищем The Hard Keys не втомлюються дивувати шанувальників музичними новинками. Так нещодавно презентувала власний кавер на знамениту пісню Гайтани «Два вікна». Пісня нашого дитинства, насправді. Так, шкільні роки. Я вважаю, що це взагалі одна із найулюбленіших пісень і Гайтани, і взагалі того часу. Ми виконали цю пісню на День Незалежності, буквально просто приспів цієї пісні в рок-звучанні. І якимось чином цього року TikTok просто вибухнув відео переробками на цей шматочок від The Hard Keys. Я маю два вікна, де весна, які шукаю я тебе, але нас нема. У трендах соцмереж тривалий час була й інша пісня гурту під назвою «Як ти?». Її зірка написала в перші місяці війни, коли була за тисячі кілометрів від рідного дому і найближчих серцю людей. Ти її писала фактично для своєї мами, мабуть, так? Так, ми на той час знаходилися далеко одна від одної, і це щирі слова, щирі емоції, і так, пісня моєї люті. Так це лишилося вдома під соснами. Насправді, тоді Юля ставила багато питань і сама собі. Зокрема, одне з них – як бути далі. Бо це зараз вона розуміє, що культурний фронт працює. Тоді ж мала сумніви, чим взагалі займатиметься. З чим стикнувся гурт, це, напевно, неясність нашого майбутнього. Чи потрібна наша професія зараз, що ми будемо робити, чи можна поставити крапку на кар'єрі. А це для співачки було б справжньою трагедією. Бо про життя на сцені вона марила із самого маличку. І робила все, аби реалізувати задумане. Брала участь у десятках різноманітних конкурсів. З'являлася на музичних шоу. Чи мріяла ти в дитинстві потрапити на сцену Євробачення? Я мріяла про всі великі конкурси і фестивалі, які є в світі, а Євробачення – це одна з найбільших сцен. Я дивилася Євробачення кожного року. Вже у складі The Hard Keys 2016-го Саніна навіть брала участь у відборі на цей конкурс від України. Але тоді гурт поступився місцем майбутній переможниці Джамалі. Потім я зрозуміла, що, напевно, ми вже як конкурсанти не підходимо. Я хочу бачити там більше нових облич, молодих виконавців. Це, в принципі, і є конкурс для них. Ну і от так доля
склалася, що тепер я все одно пов'язана з Євробаченням, але в інший спосіб. Так-так, спочатку українці обрали Юлю однією з членів журі нацвідбору, а потім стало відомо, що саме Саніна буде у складі ведучих легендарного шоу, яке відбуватиметься в Ліверпулі. Як усе так закрутилося? Слухаємо з перших вуст. Я частенько закидала вудочку нашим українським продюсерам, що мені цікаво спробувати себе в якості ведучої. І коли до мене звернулися з пропозицією пройти кастинг на ведучу Євробачення від України, здивувалася, але я звикла цього року відповідати так на все, що приходить в моє життя нове і творче. І позитивно. Попереду були місяці виснажливих кастингів, про які співачка взагалі нікому не могла розповісти. Про її секрет знало буквально кілька людей. Знали мої батьки, менеджер. Це величезна була таємниця. Були спочатку декілька зум-кастингів, спілкування з продюсерами. Потім мене запросили в Лондон на телевізійний кастинг. Тобто це все відбувалося кілька місяців, потім було кілька місяців мовчання. І я, в принципі, я не очікувала, що буде відповідь так. Але чому ж не очікувала? Деякі сумніви в собі та своїх силах у Юлі ще зі школи. Важко повірити, та ця рок-зірка була досить скромною і тихою дівчинкою. Відкрити в ній усе найяскравіше вдалося її першому і єдиному чоловіку – Валерію Бебку, який, як відомо, теж є музикантом і учасником The Hard Kiss. Хоча не тільки кохання зробило Саніну розкутішою, все-таки роки роботи на великій сцені теж даються в знаки. Я просто стала старшою, я трансформувалася. Танці зірками дали мені дуже сильний такий поштовх і впевненість у собі. А ще я почула таку цікаву думку про те, що всім навколо так начхати на тебе, а ти ще й скромна. Коли я чогось не впевнена в собі, сумніваюся, скромніше, я думаю, да всім начхати, всі думають про себе. Будь сміливою, все, йди вперед. Насправді, неабияк змінитися Юлю змусила ще й війна в рідній країні. На сумніви просто немає часу. Життя надто коротке. Я подорослішала дуже сильно. Ти мене знаєш дуже давно, і така дівчинка, яка вірить в казки, принцес, і все прекрасно, це вже в минулому. Я загартована більше за цей рік стала, і, напевно, це основне. Врешті, саме ця загартованість та сміливість і допомогли Саніній таки пройти кастинг на ведучу Євробачення. Тепер новоспечена ведуча готується до відповідальної місії, адже стоятиме на одній сцені з суперпопулярними британцями, серед яких її кумир Грем Нортон. Я хочу звучати не гірше за своїх співведучих. Займаюся кожен божий день або сама, або з вчителями. Результатами такого наполегливого навчання українка вже поділилася з британцями, адже була запрошеною зіркою на BBC. Досвідом Юля залишилася дуже задоволена. Проте все одно трохи себе посварила. Звична справа для вимогливої співачки. Я зрозуміла, що мені можна говорити повільніше. Тоді я зможу встигати думати. Тому що я іноді говорю, а потім думаю. Окрім занять англійською мовою, українка вдосконалює інші навики. Зокрема, вимушено вчитися бути майстром на всі руки. Я знаходжу різні лайфхаки, як якісь б'юті-процедури. На жаль, зараз я не можу дозволити собі таку розкіш, як перукар або візажист постійно в турі. Тобто інколи так, інколи ні. Тому так, я вже все вмію сама. За останній час Саніна відмовилася не тільки від постійних послуг візажистів, а й від дорогих покупок. Та й бажання витрачати гроші на вбрання та прикраси немає. Мені здається, я взагалі за минулий рік не купила собі жодної нової речі. Я реально обновила свій гардероб лише для виступів. Я ношу одні ті сережки вже рік, тому що мені зручно з ними спати, улітати і так далі. Тобто ось такі якісь... Це стало неважливим.
це так дивно, що дійсно життя може уміститися в одну валізу. І це так правда. Причому валізу ручну поклажу. Але мені здається, що ти насправді і ніколи і не була ось таким, знаєш, шопоголіком. Ну, тобто це не зовсім про тебе. Я почала такою бути декілька років тому, коли я вже почала мати таку і фінансову можливість. Я почала відчувати цей смак красивих речей, а тепер він знову відпав. Головне, що не відпало, то це бажання тішити фанатів. Та сьогодні всі концерти The Hard Kiss не заради заробітку. Головна їхня мета – благодійна. Саме виступи перед відданою публікою минулого року врятували Саніну від депресії. Своїми ж піснями вона відволікалася від поганих думок. Перші концерти, перші тури, вони повернули мене до життя. Які ці виступи зараз для українців за кордоном? Вони дуже максимально емоційні. Особливо чомусь мені запам'яталися концерти в Польщі саме. Я намагаюся бути професійною і не давати волю настільки емоціям, але воно не виходить. Але людям це і потрібно, тому що це така психотерапія, якісь терапевтичні концерти. Хочеться поплакати. Юлія, яка зазвичай дуже стримана, сліз більше не шкодує. Саме зараз The Hard Kiss продовжують свій півторамісячний тур європейськими містами та Америкою. Життя співачки сьогодні – це постійні переїзди та зміна локацій. От тільки у такому графіку, чи має зірка час та сили на свою родину, зокрема синочка Даню? Тим, хто дійсно переймається, відповідає. Своєю роллю мами вона теж задоволена сповна. Я думаю, що стільки часу, скільки за цей рік я провела з Данилом, я не проводила давно. І зараз, от коли я їду в такі тури на півтора місяці, мені не шкребе, що я там погана мати чи ще щось, тому що я насправді дуже багато йому даю, віддаю. Я це все не показую, я намагаюся менше говорити зараз про сім'ю, більше про творчість, але він не обділений моєю увагою, дуже сильно його люблю. Саніна сподівається, що вже скоро разом із синочком та всією командою зможе надовго повернутися до України і виступатиме не далеко від дому, а на рідній землі. А ще співачка обіцяє, такий довгоочікуваний концерт на Олімпійському стадіоні, який спершу переносився через пандемію, а тепер через війну, обов'язково відбудеться. І, ймовірно, він стане першим виступом The Hard Kiss в Україні після перемоги. Я не знаю, чи ми його оголосили в ретроградний Меркурій, цей концерт, що він настільки чекає свого часу. Наші The Hard Kiss Family сміються, що це буде вже, що ми вже на пенсії будемо і постарішаємо трохи. Звісно, ні. Я впевнена, що це все відбудеться скоро. Сподіваємося на цю зустріч і ми.